Слава Ісусу Христу! Ми з Харкова з чоловіком прибули сюди. Моє свідчення буде про те, як я з релігії прийшла сюди. Знайшла. Воно вже звучало з вуст Насті, по моєму проханню, але я доповню, і ну, воно буде трошки більше вже на цей час. Так. Ось, ми з Харкова. Харків більш православне місто. Мої батьки також православні. Бо, ну, як то було в моєму дитинстві, ми раз на рік збиралися вночі і йшли святити Пасху. Ось. І після цього ми вважалися, ну, це, якщо ще всю ніч простояли, то взагалі, ну, святі. Ось. Ну, я бачила тільки це і більш нічого. Але коли я зростала, мені хотілося більше, я вже шукала. Ну, мої батьки так, ну, в нас не дуже розмов не було ніколи вдома того. І з ними я не мала чого шукати. Я шукала сама, як могла. І на той час у мене була знайома, яка була, ну, де хто знає, на школі Марії. І то я попала на школу Марії. Так, вона мені дала те, що 2 роки десь, перші 2 роки, я там отримала дуже, ну, таке багато того, що я зовсім була, я нічого не знала. Я почала, це була перша моя Біблія, я почала читати слово, я почала зростати, я почала щось відчувати. Це, ну, і завдяки школі Марії я вже, бо там дуже багато було католиків, і я перейшла до католицького храму вже в Харкові і ходила до католицького. Ми з чоловіком ходили до католицького храму і разом з цим паралельно були у школі Марії. Через декілька років на школі Марії я зрозуміла, що пішли таке, ну, я отримала те, що мала отримати там, і зупинилося все. Ну, там були далі виїзди, школи, ми туди їздили, але я не розуміла, що, ну, ми щось зробили, так, але мало того, що я того не розуміла вже, намагалася, бо мені казали, що то, ну, треба, бо, ну, вони кажуть, вони знають, бо то треба. Я намагалася в цьому розібратися, але воно нічого не давало, і десь 2 роки, ну, зовсім якось я дійшла до якогось певного часу, і все, і зупинилося, і я вже, ну, і це було, коли там почалися ще кроки розбиратися, то взагалі все змішалося, нічого не розуміло, ну, і в житті нічого не приносило то в життя, і я відійшла від школи Марії, і в цей же час, одночасно, так вийшло, що я відійшла від католицького костьолу, бо я дуже завжди прагнула молитви на мовах. Я бачила, я заздрила людям, які це, ну, і я бачила це в слові. І коли я підійшла до нашого отця і запитала, ну, то, що то і як, а він каже, а він мені сказав, що а нащо воно тобі? Ну, то, ну, є так, ну, а нащо? Як? Ну, воно ж написано, ви ж кажете, кожну неділю ми читаємо слово, розбираємо, щось ви кажете, йти вдома теж читати, і ось я прочитала у слові, то, ну, я хочу знати, що то. Та нащо то? То, ну, є, то не треба. І більше ми не повернулися туди. Але з того часу я почала шукати. Але я розуміла, що я, ну, вдома, ну, що я шукала інший шлях. І в молитві я завжди просила, ну, отця, щоб він мені дав ту живу церкву і привів до неї. В мене в друзях у Фейсбуці є Настя і Андрій. Але так вийшло, що Андрія я знала давно, але ми, ну, він є в мене в друзях, але ми вже 10 років не бачились, не спілкувалися. Ну, у кожного є друзі такі, вони є. Там з кимось ми вчилися, когось ми там знали. І ось був він, і його я знала лічно. А Настя, ну, бо там вона його дружина. Ось, ну,
Теж потрібно. Але ми не спілкувалися і навіть не бачили одне одне ніколи. Я бачила їхні світлини, могла лайкнути. І я бачила, в мене на ленті завжди вискокували ці християнські зустрічі, відео. І ну, якось мені Святий Дух завжди на них там зор мій направляв. Але я там щось прослухала, щось ні, щось перемотала. Але я не розуміла, що то, бо ну, я не бачила такого ще. І я запитала в нашій знайомій, яка знає і Настю з Андрієм, і мене, що то таке. Але вона мені так написала, що то секта, що то ну, щось таке погане. І на деякий час мене відкинуло від того. Але я шукала далі, я молилася, шукала, і ті відео, вони мені все рівно... Так. І було останнє, що я не пам'ятаю, чи в прямому ефірі я дивилася, чи в запису, коли Настя свідчила про, як вона вийшла з тої коробки. І я розумію, що про мене, що я шукаю. А я, це, коли я шукала, коли я просила Бога, то я завжди чомусь, я шукала не церкву, я шукала будинок з назвою церква. Ось у мене такий от було. Я, бо в нас в Харкові дуже багато тих будинків. А ось, і я шукала, я дивилася в інтернеті, там поряд, десь там, ну, куди піти. Я не якось до мене не доходило, що я не те шукаю. Ось. І коли я подивилася той запис, мені Святий Дух прямо сказав: так, то твоя церква. Ти її знайшла. Ось, і я знаю, я Настю не бачила і ніколи з нею не спілкувалась. Я після цього відео одразу їй написала. Ми почали з нею переписуватися, ми почали зізвонюватися, і я цієї людини не бачила, але ми зізвонювалися як, ну, як з сестрою, бо я, ну... Ось, і з того часу я почала дивитися і «Школу істини», і паралельно з християнськими зустрічами. Після цього дуже багато в мене було в житті вже змін, і Настя, дякувати Насті, вона свідчила. Ось, я розкажу про зараз, після того, як я почала дивитися, в мене, я тата попросила... Отця просила, щоб він мені дарував такий подарунок, щоб я була тут з вами сьогодні. Ось. І на той час, коли я просила про то, моєї родини не було тої можливості, щоб сюди приїхати. Але я казала, ну, на цей час, бо то моє день народження було, і я казала, що це подарунок на моє день народження. Ось. І я знала, що в цей час я хочу то. І Господь так потурбувався, він через мого чоловіка, він дав їм ті гроші, які нам потрібні були на дорогу. Він потурбувався, ми шукали житло, ми не могли знайти житло, бо щось то нас не влаштовувало, то, що, ну, то не було місць. Але Господь і тут потурбувався, він дав нам чудовий дім, в якому ми живемо. Він потурбувався, де нам жити, що нам їсти, і потурбувався... І навіть дав ще подарунок, бо нам вчора нам подарували ще й екскурсію по Львову, то ще ось так вам, щоб мало не було. Ось, це я дуже рада, мій Святий Дух дуже тішиться, що я тут з вами знаходжуся. Ось, і хотіла друге свідчення про те, як важливо навчання, бо... Я хочу сказати, бо знову ж на школі Марії були такі дні євангелізації. Я їх дуже не любила. І, ну, бо я не знала, що мені казати. Мені казали, іди, лови людину, кажи ну, про Бога. А я тоді сама нічого не знала. І я не розуміла, ну що я скажу? Я можу підійти, схватити людину, сказати, що Бог тебе любить. І все, на цьому... Мої знання на цьому закінчувалися. Ось, людина мала, мало того, що людина мала могла злякатися і втекти від мене, і від Бога, і сказати, Боже, що це за сумасшедше?
чого вона тут ходить. А, і, до речі, ці дні були у, як це, у містах відпочинку, де люди відпочивають. Це на море було, де люди відпочивають на пляжі, то ну, взагалі було недоречно. Ось, і я так собі думала, та я не буду зовсім цим займатися, то не для усіх, то ну, хтось може, хтось не може, там, комусь дано. І я буду собі зростати, та і все. І я відпустила, бо в мене більш такого, я ну, не ходила так, не ловила нікого. Ось. А потім вже, коли я прийшла, школу істини продивилася, вже в мене є навчання, я вже знаю. Господь бачить, що я вже знаю, що я можу вже щось сказати. І я пам'ятаю, брат Михайло казав, що коли прийде час, Господь сам вам дасть ту людину, якій це потрібно. І коли ми їхали сюди з Харкова в поїзді, ми зайшли в купе, я дуже втомлена була, я лягла спати, а чоловік з дитиною там щось дивилися на телефоні, і з нами їхав чоловік. Ось, і я вже виспалася ввечері, вже пізно прокинулася, думаю, ну що, ну я вже добре, в мене Біблія, я достала Біблію, почала її читати. Але я її читала так, що ну, як вона лежала, то не бачно було, що то Біблія написана. Ось, чоловік там щось розмовляв по телефону, вийшов, потім коли заходить, він каже, а ну, тяжко читати Біблію до мене. А ми зовсім не розмовляли з ним до того, ну, поки їхали. Я кажу, та нічого, ні, навіть цікаво. І розмова почалася, і почалася розмова, ми розмовляли з ним дві чи навіть більше. Так, що я мала що сказати, я йому мала сказати про народження згори, вже мала сказати про покаяння, про любов Христа, про його хрест на Голгофі, про все це. І він слухав, мало того, що слухав, він питання задавав, то я маю таке, я вірю, що вже посаджено в ньому то зерно, і Господь дасть дуже плоди великі. Я, до речі, я казала, що я їду у Львов, я казала, що я їду на християнські зустрічі. Декілька разів я йому сказала про це, щоб він запам'ятав, напевно. Ось, то я маю, коли Господь приводить, то це йде само собою, а не ось. Амінь. Дякую всім. Дякую. Алілуя.